У міському парку культури невідомі понівечили 5 дерев. На кожному зроблено по зарубці, що може призвести до захворювання і відмирання дерева. Це навмисно зроблені мітки сокирою. Хто це зробив? На жаль, на сьогоднішній день ми зразу відреагували, зателефонували на 102, приїхала поліція. Поліція на сьогоднішній день веде розслідування даного інциденту. Була слідчо-оперативна група. Вияли вчора при ранішньому обході, це була десь 8.05, 8.10. Це було зроблено просто навмисно. Це небезпечно для дерев і із-за чого, тому що на цих місцях може образовуватися грибок, може образовуватися та ж сама водянка і т.д. і т.п. І може надалі происходити всихання даних дерев, якщо їх своєчасно не привести до ладу. Ось до одна зарубка, друга зарубка. І це видно, що їм не більше, ніж півтора суток. Зовсім-зовсім свіжі. Тому що представники поліції, які вчора були, вони теж робили і відео, і фотофіксацію цього всього. І вони бачили, що це дійсно свіже. Яке покарання понесе людина, яка заподіяла таку шкоду? Телефонуємо у міську інспекцію із благоустрою. За знищене пошкодження настає відповідальність на громадян від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів. На посадових осіб там сума значно вища, від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів, тобто 510. 850 гривень. КП «Парк» вже затратив майже 2000 гривень на придбання необхідних засобів для лікування цих дерев. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.